Розвиток громади – спільна справа жителів, бізнесу, громадських організацій та влади. Як об'єднати зусилля, аби покращити життя в Ужгороді? Говорили на форумі «Партнерство для кращого майбутнього. Відновлення та стратегічний розвиток громад». У фокусі – адаптація до викликів та проблем сьогодення. Завжди з'являються нові виклики, так? І їх потрібно враховувати. А суспільство, знову думає, жителі думають, що нічого не робиться, так? Нічого не відбувається. З іншого боку, саме від них може залежати, щоб щось робити, так? Вони мають бути ініціювати. Тому задача, як побудувати цю комунікацію знизу, з різними групами, різними прошарками, щоб від зворотнього зробити діалог, наприклад, з органами влади, адже з одного боку є організації професійні, є донори, які хто буде допомагати, є влада, є жителі, є їхні потреби, і вони вважають, що вони не задоволені так в певній мірі або не вирішені. І оцей діалог треба будувати. На прикладі нових жителів, так, ВПО, наприклад, да, або ветеранів, наприклад, сімейний бізнес, інклюзивність, доступність міста, якби, да, тобто воно постійно є. Якщо вчора мене це не стосувалося, сьогодні мене стосується. І що робити, я не знаю. Так? Тому цей діалог, він є важливим. Захід дуже цікавий. Я була учасником семінарів їхніх, а також онлайн-конференцій активної громади. Дуже цікаво для Ужгорода, тому що в Ужгороді немає традиції самоврядування. І оцей зв'язок і діалог влади і активної громади, він фактично тільки народжується. І завдяки таким заходам це можливо, тому що в Ужгороді дуже багато проблем, які ще були з довоєнного періоду, а також під час повномасштабної війни, фактично і населення Ужгорода збільшилося в 2 рази, і масові забудови. Потрібна дуже реконструкція очисних споруд. Це можливо тільки в зв'язку з громадою і владою в цьому діалозі. Діалог конструктивний, обмін досвідом, ідеями, напрацюваннями та кращими практиками, аби сприяти активному розвитку громади Ужгорода. Акцент на синергії. Такого формату діалоги, вони взагалі мають проводитись на постійній основі. Пропозиції легше буде опрацювати, коли громадські організації, активні представники різних асоціацій чи різних груп населення, вони вже сформували певний перелік і вони можуть вказати достеменно на ті проблемні місця або, можливо, на ті питання, які, які от не були вирішені протягом довгого часу або які зараз є, на їхню думку, більш нагальними. Учасники також обговорили дослідження стану справ в Ужгороді шляхом експертного інтерв'ю місцевих жителів, презентоване організаторами заходу Всеукраїнським громадським об'єднанням «Інститут Республіка», що 10 років співпрацює з 20 громад України, серед яких і Ужгород. З позитивного експерти побачили високий ступінь залученості громадськості до стратегування міста. Більшій прозорості органу місцевого самоврядування, покращення діалогу з різними стейкхолдерами, бо, зокрема, є така теза, що є відчуття серед експертів, що інструменти участі в Ужгороді не надто добре працюють, і хотілося б, щоб вони краще працювали. І, зокрема, такі, наприклад, інструменти, як громадські обговорення, щоб вони давали більше результатів, тому що з точки зору того, що ми отримали в результаті дослідження, нібито люди долучаються, але вони не бачать вплив, і вони хотіли б більше бачити цей вплив. Узагальнені пропозиції та ідеї щодо покращення і активізації розвитку громади Ужгорода обіцяють врахувати при формуванні стратегії міста. Також висновки подібних форумів у різних громадах України оприлюднять на широкий загал та презентують на національному форумі за участі представників центральних органів влади, які безпосередньо дотичні до загальноукраїнської стратегії розвитку.